Диктант. Нузет умеров. Диктант. Лунає в класі мова, співуча, наче джерело. Вслухаюсь я у кожне слово, щоб не зробити помилок. Пишу, за вчителем слідкую. І раптом що це? От дива! Я з уст його знайомі чую з дитинства звичні її слова. Щораз звучить татарське слово, хіба це українська мова? Пливуть, пливуть слова до мене, ті, до яких я змалку звик. Майдан, базар, газ, кава, нене, кавун, баштан, тютюн, сірник, кушак, джерела, килим тощо. Звідкіль їх корені йдуть? Бахчисарай чи Львівська площа? Звучання те саме і суть. А може серед українців? У бабці попитаю я. В якомусь дальньому колінці в моїм роду була рідня. Переклад з кримсько-татарської Ольги Тимохіної.